Привіт! Я Нестеренко Оля, адміністраторка українського розділу Вікіпедії. У цьому відео я розповім і покажу різні ролі користувачів у Вікіпедії. Хто може редагувати Вікіпедію і хто перевіряє статті. І відповідає за те, щоб вони були якісними та надійними. Хочу наголосити, що Вікіпедію створюють та підтримують волонтери. Будь-хто може долучитися до наповнення статей і навіть стати патрульними та адміністратором. Але давайте розберемося з тим, що означають ці та інші ролі. На першому місці – читачі Вікіпедії. Усі статті онлайн-енциклопедії будь-якою мовою доступні для прочитання безкоштовно і без реклами. Щоб читати, вам не потрібно реєструватися. Просто знайдіть цікаву вам статтю через пошук на сайті або у додатку Вікіпедії. Друга група дописувачів – зареєстровані користувачі. Будь-хто може долучитися до редагування Вікіпедії і оновити чи доповнити статтю. У більшості випадків для цього навіть не обов'язково реєструватися, але реєстрація дуже швидка і дає багато переваг. Детальніше про це, як створити акаунт у Вікіпедії, ми розповідали в іншому відео, посилання в описі. Після реєстрації з часом ви автоматично отримуєте статус автопідтвердженого користувача. В українському розділі Вікіпедії для цього потрібно, щоб пройшло 4 дні і ви зробили 10 редагувань у статтях. Цей статус відкриє вам можливість редагувати найпопулярніші та найважливіші статті. Вони, з міркувань безпеки, захищені від редагувань незареєстрованими та новими користувачами. Також із цим статусом ви зможете змінювати назви статей, перейменовувати їх. Звичайно, це можна робити лише згідно з правилами Вікіпедії. Надійність статей у Вікіпедії забезпечують патрульні. Це досвідчені користувачі, які перевіряють нові статті та зміни у вже наявних статтях. Якщо редагування відповідають правилам, вони ставлять відмітку «перевірено». Якщо ж зміни порушують правила, патрульні можуть їх скасувати. Будь-хто інший також може скасувати некоректні зміни у редагуванні. Але тільки патрульні можуть поставити позначку, що зміни перевірені. Ось так виглядає інтерфейс патрулювання статті. Я натискаю на посилання, яке веде на інтерфейс перевірки нових змін. Дивлюся, чи зміни відповідають правилам, і натискаю на кнопку «Затвердити». В українській Вікіпедії близько 500 патрульних. Щоб стати патрульним, потрібно мати хоча б кілька місяців досвіду активного дописування до Вікіпедії із дотриманням усіх правил. Потім можна податися на отримання прав патрульного та отримати їх за результатами публічного обговорення. Більш довіреними користувачами у Вікіпедії є адміністратори. Це невелика група дописувачів, які мають розширені технічні права. Наприклад, адміністратори можуть вилучати статті, які не відповідають правилам. Вони також можуть блокувати користувачів, які систематично порушують правила і мають багато інших технічних можливостей. Давайте подивимось, як це виглядає на практиці. На прикладі вилучення статті, яка не відповідає правилам. Ось стаття, яку потрібно вилучити. Як адміністратор я маю доступ до функції видалення статті. Це виглядає ось так. В українській Вікіпедії близько 50 адміністраторів. Вони обираються на публічному голосуванні серед усіх активних дописувачів Вікіпедії. Хоча в адміністраторів є значні технічні права, вони не дають цим волонтерам пріоритетного голосу в обговоренні чи контролю над містом статей. Рішення у Вікіпедії приймаються консенсусом спільноти, а не конкретною людиною чи визначеною групою людей. Як і інші дописувачі Вікіпедії, адміністратори є волонтерами і не отримують грошей за свою роботу. Будь-хто може стати адміністратором. Але для цього потрібно приділити багато часу внеску до Вікіпедії. У Вікіпедії є багато інших, більш технічних груп користувачів. Але сьогодні я показала вам лише основні, які варто знати для початку. Якщо цікаво дізнатися більше, шукайте посилання на додаткові матеріали в описі до відео. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та інші соцмережі, щоб не пропускати корисні новини і можливості.